Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі обговорюємо важливі та актуальні теми. Днями в Україні набуде чинності закон про компенсацію за знищене внаслідок ворожої агресії житло. Закон був ухвалений та опублікований 2 місяці тому і, як очікується, вже у понеділок запрацює відповідний механізм з його реалізації. Тож, хто і як зможе отримати компенсації? Про це сьогодні поговоримо з адвокаткою Оксана Соболь в гостях у студії. Вітаємо вас, пані Оксана. Добрий вечір. Тож, відразу, що пропонує законопроект 7198? Я думаю, його недоречно вже називати законопроектом, бо він вже прийнятий, його підписано президентом, і відповідно до, так як зазначено в самому законі, він вступає в законну силу через 2 місяці, тобто 22 травня він набирає чинності. Відповідно, цей закон буде регулювати в назві компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна. От, власне, за яке саме знищене чи пошкоджене майно передбачена компенсація? Ми повинні взагалі розглядати дану правову ситуацію і взагалі прийняття самого закону, щоб правильно відповісти на ваше питання, повинні дивитися на оцю правову ситуацію із законом, із наявністю інших нормативно-правових актів в цілому. На сьогоднішній день і вже за підрахунками Кабінету міністрів приблизно 350 тисяч сімей, які втратили так чи інакше ж своє житло, чи воно пошкоджено, чи воно взагалі втрачене. І існує десь, щоб точно не скажу, 15-17 нормативно-правових актів. Це не лише цей закон, який фактично є таким першим глибоким серйозним кроком держави, яка бере вже себе зобов'язання і у вигляді закону проводить таку компенсацію. А до цього часу ми ж розуміємо, що виплати і компенсації, і взагалі руйнація відбувалася ще 2014 року. І відповідно вже тоді існував цей порядок, і він існує. І щоб сказати, яке житло, про яке житло, я б його розділила на дві категорії це житло. Це житло, про яке йдеться з моменту початку збройної агресії 24 лютого 22-го року. І майно, яке було знищене, пошкоджене до цього моменту, тобто з 14-го року, лютого 2014 року. І для і того іншого майна, і власників існує, на жаль, різний правовий режим. Він регулюється і законами, і наказами, і постановами Кабінету міністрів. І тому, про яке майно йдеться в законі, який вступає в законну силу, він говорить, забезпечує права саме власників фізичних осіб, які втратили майно. Тобто це майно, яке є в приватній власності, яке є в частки, наприклад, цієї приватної власності, яке, а також до цього майна прирівнюється майно ОСББ, ЖКХ, які стали власниками майна. Новелою в цьому законі є те, що дія закону поширюється і на таке майно, яке перебувало в процесі недобудови, але як власники стали інвестували, викупили це майно, і воно знаходилося на момент руйнації, на стадії зведення корпусу, тобто вже є предмет, який можна оцінювати. Ще однією новелою так є те, що там визначене, на відміну від порядку, який існував до 24 лютого, максимально, що могли стягнути власники, це 300 тисяч від держави, незалежно від вартості фактично пошкодженого майна, то сьогодні ця сума в законі ніде не обмежена, як мінімальна, так і максимальна. Тобто житло має бути такої суми, як і втрачене? Існує визначений в законі конкретний порядок, як буде. Він майже конкретний, бо згідно з положеннями закону, саме до 22-го, так як вступив він в силу 22 травня, має Кабінетом міністрів розроблена бути постанова, яка ж нам і розпише методику оцінки такого майна, бо наразі вона не існує. Це методика оцінки. Та відповідна методика оцінки, яка стосується
порядку до 24 лютого, вона не може прийматися згідно з цим законом, бо ми поділили ці дві категорії осіб. Звичайно, це одне з найбільш несправедливих питань. Так от, справді, оця вартість майна, вона не зазначена в максимальних межах. Тобто держава не обмежує власника в кількості, в вартості, вірніше, отриманої допомоги, яку він може отримати, але будуть взяті, як пишеться в законі, будуть взяті до уваги певні показники вартості одного метра такого житла в певному регіоні. Як це буде практично виглядати, так, це дуже важко сказати. Всі мої колеги, практики, які так і інакше хоч трошки стикалися з питанням відшкодування майна пошкодженого через збройну агресію, вони всі в один голос говорять, що це дуже складна ситуація, і навіть прийняття закону, воно не вирішить спірних питань, питання справедливості, бо механізм начебто розроблений, але він складний, бо він регулюється одночасно і кількома законами. Це і тут йдеться і про питання військового стану, питання створення військових адміністрацій, питання існування одночасно військових адміністрацій органів місцевого самоврядування, розмеження їх повноважень, які теж ще не знають до кінця, що їм, як вони будуть діяти саме з під час дії нового закону, бо теж не маючи такого порядку, бо він ще не створений. Все ж ви правильно говорите, закон дійсно ухвалений на часі, є важливим кроком з боку наших законотворців, адже за офіційними даними в Україні з 24 лютого 2022 року російська армія пошкодила майже 18,5 тисяч багатоповерхових будинків та понад 142 тисячі приватних осель. І я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 068-1234-854. Номер нашої студії. Долучайтеся до розмови, пишіть нам у Viber. Сьогодні ми говоримо про механізм компенсації за знищене, зруйноване внаслідок бойових дій житло. Тож, пані Оксано, з чого починати тим, хто втратив своє житло під час бойових дій? Як подати заявку і куди? От перші кроки, що необхідно робити? Для категорій осіб, які втратили майно до 24 лютого, я їх спеціально виділяю, бо я знаю особисто осіб, які відчувають цю несправедливість в ставленні держави до їх проблем. Це також стосується і громадян, які перебували на окупованих територіях, Маріуполь, наприклад, де знищене майно. Це теж питання не вирішує цей закон. Донецька, Луганська область, це теж питання не вирішує цей закон. Відповідно, є два, знову ж таки, повертаюся, два порядки. Якщо ми говоримо про новий, про закон, тобто це стосується громадян, які втратили майно саме після 24 лютого. На підставі закону, на протязі дії всього часу військового стану, вони мають право звернутися, а також на протязі року після його скасування. Такий час створений спеціально для того, щоб громадяни, які перебувають за кордоном, могли визначитися, чи вони будуть повертатися, чи вони хочуть отримувати цю компенсацію. Але він граничний, тобто він обмежений лише одним роком. І відповідно, якщо особа його пропустить, то я, в принципі, допускаю поновлення таких строків через судовому порядку. Так? Але це буде дуже проблематично, враховуючи наявність коштів в фондах, надходження цих коштів і так далі. Отже, така особа, згідно із тим порядком, який є на сьогодні в законі, тобто він не розписаний, але декларований, мають бути створені комісії, певні комісії, які будуть вирішувати питання про надання такій особі відшкодування і взагалі питання не тільки порядку, а і правових підстав, чи має вона право, чи не має вона права. Такі особи мають звертатись до цієї комісії. Яким чином? Закон дає можливість в кількох варіантах. Найпростіший в електронному вигляді через портал «Дія», а також через ЦНАП і органи місцевого самоврядування, і така новела, і до нотаріуса. Можна звернутися з цими заявами про компенсацію втраченого майна. Документи, які мають бути подані, вони, їхній перелік дещо відрізняється в законі, в новому і в раніше прийнятих постановах Кабінету міністрів, то ми беремо до уваги те, що прийнято в законі, який
зобов'язовує Кабінет міністрів України на 22 травня вже прийняти відповідну постанову, яка би регулювала точний порядок дій, ну, методику, інакше кажучи, методику взаємодії, методику компенсації, методику подання певних заяв і так далі. Особа має звернутися до цих органів і подати документи, які підтверджують насамперед право власності. Якщо така нерухомість була внесена в реєстр нерухомого, єдиний державний реєстр нерухомого майна, то це все дуже виглядає просто для такої особи, бо сама комісія, вона буде мати доступ до всіх реєстрів, вона буде мати широке повноваження для витребування цієї інформації, якщо вона необхідна. Але також особа може сформувати сама цю довідку через дію і подати. Документи, які підтверджують право власності, якщо це, наприклад, договір куплі-продажу теж. І якщо особа має документи, які підтверджують руйнування, я маю на увазі, вона до цього часу вже слідувала тим вимогам, які зазначені в раніше постановах створених, виданих, вірніше, і вона робила, є у неї протоколи, акти обстеження, акти руйнації, тобто все в неї це є, якщо є. І фотографії, відеозйомка, фото, за наявності, якщо вона є, до пошкодження і після пошкодження цього майна. От, власне, якщо документи втрачені, зараз же багато людей, багато переселенців так зіштовхнулися з цією проблемою, які просто виїжджали з-під обстрілів, які втратили своє житло. Наскільки це може ускладнити, затягнути процедуру подання заявки і, власне, виплати компенсації? Що робити цим? Так, людям? Це дуже складна тема. Складна в якому смислі, що вона не швидка у часі буде, тому такий термін, в принципі, даний для того, щоб звертатися. Як говорять колеги мої, які прогнозують і стикалися з питаннями відшкодування вже, і прогнозують, як буде діяти цей закон, скоріш за все рівно сама комісія буде вимагати документи. Так, документи приймати і вимагати, щоб були внесені відомості в єдиний державний реєстр нерухомого майна. Щоб їх внести, ну якщо це 2012 року, то вони там всі внесені вже. Якщо особа не встигла, тільки якщо вона не встигла це зробити через військовий стан, але так зазвичай вони внесені. Якщо вони не внесені, то передбачається певна процедура в цивільно-правовому порядку. Особа має звертатися до реєстратора, він їй відмовить, бо потрібен буде електронний документ, який підтверджує електронний витяг державної реєстрації. Відповідно, якщо його немає, то ми звертаємося до суду і через суд зобов'язуємо реєстратора внести відомості про наявність, ну, що це наше майно на підставі, наприклад, договору куплі-продажу. І тоді оцей механізм насправді буде працювати швидше, бо в самому законі ця процедура не описана, що треба звертатися, що робити, коли немає, наприклад, витягу з реєстру. І там він не обов'язково вимагається. Але на практиці це буде пов'язано із необхідністю, бо ми зараз в цифровому форматі живемо, це по-перше. По-друге, держава не просто так збирає ці відомості, не просто так потрібні ці заяви. Все це підстави для наступного звернення від нас. Держава буде від нашого імені представляти нас далі в міжнародних органах щодо відшкодування шкоди, спричиненої збройною агресією всій Україні, в тому числі цивільним громадянам, тобто громадянам і в цивільному майну. І відповідно в самому законі є норма, яка передбачає, що якщо ми отримуємо компенсацію, то ми передаємо право вимоги відшкодування, ми відмовляємось від нього в пользу держави, яка буде нас представляти в сумі, яку ми отримаємо для компенсації. А як адвокат, так, тут треба розмежувати. Я б розмежувала ці поняття відшкодування, шкоди, завданої саме цивільною агресією, знищення майна. І наше право такої особи, яка зазнала від війни певних страждань, зруйнації і так далі, шкоди здоров'ю, право на звернення в подальшому до відшкодування шкоди, признання її потерпілою в певному кримінальному провадженні. І, до речі,
саме я б радила одночасно із цим всім, тобто з врахуванням, із зверненням до всіх організацій, які передбачені саме постановами, наказами, отримання всіх актів і так далі, звертатися ще із заявою про вчинене кримінальне правопорушення, отримати витяг з ЄРДР. Хоча закон прямо не, цей наш закон, який прийнятий, він прямо не вимагає, це взагалі не обов'язкові вчинки. Але це було б дуже доречно зробити, і це надасть в подальшому право на компенсацію, якщо, наприклад, держава наша не виконає всіх необхідних дій по відшкодуванню, це теж можливо з різних причин. Або, наприклад, ми відчуваємо, що є несправедливість в підходах до осіб, які, наприклад, перебували, втратили майно в Донецькій, Луганській області і зараз так само знаходяться в таких же умовах без майна, знімаючи його десь, наприклад, в Дніпрі. І так само з тими дніпрянами, наприклад, які постраждали. Питань багато ще, на які немає поки що відповіді. От, власне, чи є розуміння, хто в першу чергу буде отримувати компенсації, чи передбачена законом якась черговість? Так, закон передбачає черговість, але я ж знову ж таки хочу сказати, що ми не знаємо до кінця, як вона на практиці буде діяти, ця черговість. Бо в законі позначено, що є категорія осіб, які мають першочергове право на компенсацію, але в межах територіальної одиниці. Це насамперед військовослужбовці, мобілізовані до Збройних сил, це інваліди першої, другої групи, багатодітні сім'ї. І перелік цих осіб, згідно з законом, може коригуватися. Як сам в самому законі позначається, сам орган, тобто комісія, може вносити певні зміни в порядок, в цей порядок. Тобто це, я б сказала, що це такий один із корупційних ризиків взагалі в цьому законі, бо такому органу надається дуже широке коло повноважень, яке вона має право реалізувати, маючи доступ до всіх реєстрів, маючи доступ, будучи фактично єдиним органом, який це може робити. Незрозуміло, як це буде регулюватися, як це буде контролюватися. Ми чекаємо постанову, так, ми чекаємо постанову, але навіть у створенні самої комісії є питання. Щодо створення самої комісії, комісія, наприклад, яка створена на території, де є військово-цивільна адміністрація, призначається керівник адміністрації одноособово президентом, відповідно, таку комісію формує сам голова цієї військової адміністрації, начальник цієї військової адміністрації, і він керується своїм переконанням відносно того, кого він обирає, яких осіб в цю комісію. А в законі позначено, що до комісії можуть бути залучені особи, які є проектувальниками, виконавцями робіт, представниками міжнародних громадських організацій і так далі. Але це не обов'язок, а право такої особи або органів місцевого самоврядування вводити їх до складу. І юристи вже зараз звертаються до військових адміністрацій з пропозиціями формування цих комісій прозоро, щоб потім не виникало судових позовів стосовно незаконності дій таких комісій. Бо наразі, якщо навіть в комісію не входять представники забудовних організацій чи представники експертних організацій, якщо вони не входять, а вони мають, ми розуміємо, що вони мають туди входити за своїм фахом, але якщо вони не входять, то це не є підставою для визнання комісії нечинною. Тобто закон її не обмежує її саме от такими-то, такими-то. І це, звичайно, є прогалина, бо вона створює певні корупційні ризики. Пані Оксано, от якщо вартість житла перевищує ту, яку визначила спеціальна комісія, як у такому разі буде? Взагалі питання вартості майна, яке може бути компенсовано вартості так, цієї, нам треба розуміти, що, по-перше, це не гроші. Це не гроші, це певний сертифікат, електронний сертифікат, який надає право або придбати певну квартиру, або придбати певний будинок, придбати, вірніше, його матеріали на його побудування, але нас обмежує закон знову ж таки певним порядком, що ми не можемо ці
не можемо ці гроші просто взяти і компенсувати собі те, що я, наприклад, вже купила сама, допустимо. Да? Ми не маємо права тобто, таке зробити. Тобто, якщо вже купила, то вже це наше не питання. Маєш права ні, на компенсацію. Ні, закон не передбачує, не обмежує. Якщо вже постраждалий купив, придбав за власні кошти інше житло, закон не позбавляє його права на компенсацію за попереднє втрачене житло. І взагалі, якщо у власника там 10 об'єктів, то закон не позбавляє його. Але це має бути, звичайно, за кожне звернення, за кожен об'єкт. Тобто... Пані Оксано, у нас є запитання від глядачів. Я підприємець, мене цікавлять компенсації за втрачені бізнесом через війну доходи. Чи є на що сподіватися? Це питання взагалі окреме. В самому законі компенсація майна юридичних осіб, вона майже не затронута. Там йдеться лише про юридичних осіб, якщо це ОСББ. А все інше про юридичних осіб не керується цим законом. Ми можемо говорити, наявні є документи, які регулюють, але це певні постанови КМУ, якими регулюються ці питання компенсації за втрачене майно. Я порадила таким власникам звертатися в загальному порядку, тобто робити акти, подавати повідомлення про вчинення кримінального правопорушення до правоохоронних органів, і звертатися до суду. І вже є, я знаю, що вже є кілька рішень в господарському суді відносно там, де відповідачем є Російська Федерація в особі Кабінету міністрів України, які зобов'язують сплатити певну шкоду, яку поніс бізнес. І ці підприємці, вони працюють надовго, це так званий довгий забіг, бо ніхто наразі не поверне ці гроші, зрозуміло, бо ця справа, вона не буде в апеляції навіть, але це дає можливість потім звертатися до міжнародних інвестиційних організацій, які нададуть, перспектива є для стягнення коштів. Але для малого підприємця треба діяти за загальним правилом, тобто як звичайний громадянин, і його власність, доводити право власності, доводити обороти свої, тобто це документи, отримання прибутку. Тут же питання ще, якщо ви не зареєстровані, якщо ви приховуєте прибутки, то відповідно відшкодування ми не зможемо довести. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання є від телеглядача. Мене цікавить питання компенсації за втрачене житло. Якщо воно було втрачено в Донецьку ще в 2014 році при обстрілах, чи мають такі громадяни право на компенсацію і як вони мають довести його втрату, якщо зараз ця територія окупована? Взагалі це питання всіх окупованих територій дуже складне. Питання Маріуполя, в тому числі, питання Донецька, Луганська, ці питання всі віддалені у часі. Якщо Маріуполь це взагалі не врегульоване наразі ніяк, то Донецька, Луганська область вже мають, ну, мешканці я маю на увазі, вони вже мають певний такий шлях, вже є розроблена методика звернення, вона схожа на те, що я раніше описувала, є постанова, я її назву, про затвердження порядку надання та визначення розміру грошової допомоги постраждалим від надзвичайних ситуацій та розміру грошової компенсації постраждалим житлові будинки, квартири, яких зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, причинно збройної агресії Російської Федерації на 18 грудня 2013 року. І відповідно за ці постанови, вона ще чинна в цих питаннях компенсації, такі особи мають звертатися до органів місцевого самоврядування, аналогічно, як ми тільки що проговорили про цей порядок. Але якщо особа звертається через Дію, тут же виникає питання, що Дія її майно не вносить в реєстр майна. Тобто тут вже є такий певний пробіл, і він буде подоланий, як нам обіцяють Кабінет міністрів. І така особа має пройти комісію, встановити пошкодження, Але сума одержаного відшкодування не буде більше 300 тисяч гривень. Дякуємо, що сьогодні відповідали на наші запитання, на запитання наших телеглядачів, але чомусь є таке відчуття, що не востаннє ми зустрічаємося з цією темою, бо багато ще залишається відкритих питань, як ви говорите. Я нагадаю, сьогодні експертні коментарі надавала адвокатка Оксана Соболь. Говорили ми про те, як держава буде відшкодовувати зруйноване внаслідок російської
російської агресії житло. На сьогодні це все. Долучайтеся до постійних телеглядачів медіахолдингу «Відкритий». До зустрічі!